в Києві функціонує 26 профтехучилищ та ліцеїв. Ми фінансуємо їх за кошти столиці, і це складає 332 мільйони на рік. В столиці зовсім інша ситуація, тому що учні можуть знайти випускники роботу, іноді в профтехучилищах я спілкувався, вже замовлення на ті чи інші професії. І це дуже добре, коли я спілкуючись з компаніями, які замовлення такі роблять, вони готові навіть перейти на фінансування, підготовку кадрів, які їм потрібні, з контрактами, які можуть запропонувати вже учням після закінчення освіти. І моя персональна позиція, що фінансування ПТУ має відбутись не лише за рахунок місцевого бюджету, а також державного. І я впевнений в тому, що ми повинні також перекладати про те, що сказав, на плечі чи за рахунок роботодавців, які формують регіональне замовлення. Що стосується охорони здоров'я. Я знаю, що в парламенті зареєстровано декілька ініціатив, спрямованих на реформування системи охорони. Законопроєкт 4456-4457 готується. Там по цим законопроєктам є деякі застереження, і ці законопроєкти передбачають консолідацію коштів на рівні обласних бюджетів та звуження повноважень органів місцевого самоврядування в сфері управління та планування в плані галузі.